Через ліс. І насправді ми дуже старалися, як тільки ми розслабилися, Україна одразу зрівняла рахунок. Наша команда не досить гарно себе поводила в першому таймі, Італія була сильнішою, але другий тайм ми відіграли дуже якісно, дуже компактно, і навіть коли отримали гол, ми знайшли сили в собі для того, щоб зрівняти рахунок.